специально актами взлетел. Я даже не знаю. Когда студент принимает участие в каких-то мероприятиях в жизни университета. Действия индивида в обществе, занятия общественной деятельностью, культурной, культурно-массовой деятельностью. Опять же, примером может быть студенческий совет в университете, например, Каразина. Благотворительных мероприятий в Красном Кресте, так же само помогать людям. Связанное с волонтерством, ну и прочими похуже, и же с ними видами деятельности, да, которые, по моему наблюдению, в нашей стране в особенности стали крайне популярными среди молодежи. Это то, что мы делаем для общества, для людей, для природы, в принципе. Це можливість проявити себе, можливість показати свої таланти, можливість робити щось, що змінює твоє власне життя, змінює життя і поведінку тих людей, які тебе оточують. Вплив на населення, вплив на соціум, якась активна життєва позиція. Як мінімум, не оставатися в стороні. Отвечать на вопросы, как мы сейчас делаем. Участь людини, студента у різних заходах, волонтерських організаціях. Это способность человека производить общественно значимые преобразования в мире на основе присвоения всяких богатств разных культур. В першу чергу зацікавленість громадян в розвитку власної держави і їхня ініціативність. Це участь у суспільно корисних підприємствах, які направлені на поліпшення життя соціуму. Чи вважаєш ти себе соціально активною людиною? Якщо так, то чому? Так, тому, як мінімум тому, що я зараз відповідаю на це запитання. Взагалі-то так, тому що у рамках свого факультету, у рамках свого університету я по можливості беру участь у всіляких підприємствах, які направлені на те, щоб поліпшити життя на факультеті та в університеті цілому. І так, і ні. Так, тому що я в деяких участвувала, допустим, допомагала устраивать мероприятия і участвувала в цих мероприятиях, виступала за безплатно, просто так, для міста. Вот. І ні, тому що не завжди багато часу уделяют. Да, потому что, во-первых, я учусь на факультете психологии, это, в принципе, общение с людьми. И также я участвую в студсовете. По-перше, я не занимаюсь не волонтерством, я не занимаю в каких-то спільних группах, я розвиваюся десь конкретно в якійсь галузі, не задіюючи. Потому что мы на четвертом курсе, и у нас есть свои дела и заботы. Я люблю інші види діяльності. Ну, в принципе, вполне себя считаю таким. А чому? Ну, в первую очередь, я участвую в студенческом совете факультета, организовываю общественно-массовую деятельность как на факультете, так и в общем университетском формате. Также там неоднократно был участником этого всего и организатором, и поэтому, ну, можно считать. А какие социальные проблемы, на вашу думку, может вырешивать активная молодежь? Она может представлять интересы власні, как так и громадян. Ну, в принципі, мені здається, немає таких проблем соціальних, які б молодь не змогла вирішити. Мені здається, тут потрібно лише бажання самої молоді вирішувати ці проблеми і, власне, їх така наполегливість, наполегливість у цьому. В принципі, я думаю, що можна вирішувати проблеми банальні озеленення там якихось подвір'я, або, наприклад, для того, щоб відремонтувати, там щось зробити в під'їзді. З насиллям, з любим домашнім, з психологічним таким, та прям на повестці дня стоїть. Розповідати про цю проблему, і це вже підштовхне людство на вирішення цієї проблеми. Проблему подолання корупції, проблему з організацією навчання в університеті. Нежорстокого обращення з животними, екологічні проблеми. Нехватка культурного развития современности, потом можно даже затронуть гендерное неравенство, потому что они очень актуальны, молодежи это очень интересно, из-за сексуальной революции 20 века это прям вообще это взрыв всего, то есть она сейчас набирает оборотов. Ну и в принципе любая проблема, которая касается молодежи, ей что-то не нравится, она может ее пытаться решить. Городских управленческих вопросов. Может быть проблемы буллинга, даже, например, какие-то вопросы студента и преподавателя.
покупателя. Это то, что мы можем решить вместе. Я вважаю, що у демократичному суспільстві активна громадянська позиція може вирішувати будь-які проблеми, тому що через активну позицію можна достучатися, так сказати, до вищестоячих людей та попросити у них про допомогу фактично на будь-яку, за будь-якою метою.